Не з порожніми руками. Молоді прикарпатці гідно виступили на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків до 22 років. У Маріуполі, нашу область, там представляли одразу 7 спортсменів. Конкуренція, розповідають тренери, була напрочуд сильною. Тому здобути призове місце вдалося тільки одному атлету. Слава Богу, нам вдалося одну медальку завоювати. Друге місце Трофименко Едуард 52 кілограми зайняв. Так що решта хлопці дуже молодці, я був присутній, секундував там, так що бої провели дуже на гарному рівні. Ну, трошки нам по жеребу не повезло, відверто скажемо, тому що попались декілька боїв, що на перших номерів зразу. А у нас така специфіка спорту, що програв, зразу вилетів. Без медалі з Маріуполя повернувся і Ельдар Багіров. Юнак не зміг подолати іменитого суперника в 1/8 фіналу. Проте, запевняє боксер, не дуже засмутився, адже здобув набагато важливішу відзнаку – майстра спорту. Каже, йшов до цього 6 років, і шлях до цього звання був доволі непростий. Це потрібно відвідувати певні турніри, займати місця, призові місця на певних змаганнях. І ну, це не обиякі турніри, щоб виконати майстра спорту. Це турніри, де збираються найсильніші боксери України, міжнародні змагання, де змагаються боксери з усього світу. І ну, дуже важко було цього досягти. З нагоди святкування Дня фізичної культури і спорту молоді спортсмени отримали від керівництва обласної федерації боксу нові комплекти тренувальної форми. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.